Вихованці народного художнього колективу студії «Юний художник» Житомирського центру творчості дітей і молоді стали лауреатами всеукраїнського конкурсу творчості дітей та учнівської молоді «За нашу свободу», який відбувся в Києві. Зараз глядачі матимуть змогу побачити конкурсні роботи, які члени журі визнали одними із найкращих. Зустрічаємо зараз в студії лауреатів конкурсу Сашка Лазарчука, а також Ірину Мошковську. Доброго вам ранку! А також раді вітати творчу наставницю лауреатів, керівника народного художнього колективу студії «Юний художник» Житомирського центру творчості дітей і молоді Тетяну Сарату. Доброго вам ранку! Тож, хочеться перш за все поговорити із лауреатами. Привітати хочу вас із тим, що ви дійсно представили Житомирську область в місті Києві і здобули такі почесні звання, стали лауреатами конкурсу. Ну і про роботи зараз режисери покажуть нам роботи. Спочатку з Іриною я поспілкуюся. Як виникла ідея показати Україну у формі птаха? Ось зараз ми бачимо твою роботу, з якою ти вразила членів журі. От, власне, коли і як виникла ідея? Ну, до конкурсу я розглядала багато ідей, якусь сучасну Україну, яка вже розвивається. І я захотіла намалювати її сучасну, яка летить до свободи, до свободної держави. І тому я вирішила її намалювати в формі птахи. На неї я зобразила всі найвідоміші місця України, якісь найголовніші речі. Це, наприклад? Релігія, тобто церква. Я намалювала якісь краєвиди гарні та, звичайно, архітектуру, старі будинки, які також зберігаються у нас в Україні. Але найголовніше я намалювала посередині двох воїнів з прапором України, які захищають нашу Україну. А сама птаха, вона летить до свободи, до розвинутої держави. Так, зрозуміло, подивилися твою роботу. І зараз Сашка побачимо роботу. Він побачив свободу України як писанку і лелек, які її обіймають. Чому в тебе виникла така ідея показати Україну і шлях України до вільної держави саме ось таким чином? Тому що я хотів зобразити Україну по-іншому, ну, в новому стилі, як така пісенка гарна. Виникла ідея самостійно, чи, можливо, хтось допомагав? Можливо, твої рідні, старші, можливо, наставниця Тетяна? Самостійно. Самостійно вирішилась так представити Україну. Молодець. Пані Тетяно, розкажіть більше про конкурс. Скільки взяло участь конкурсантів, власне, і двоє стали із Житомира лауреатами, а можливо, ще хтось із нашої області представляв Житомирщину на цьому конкурсі? Ну, конкурс проходив два етапи. Перший етап був обласний. Загалом в конкурсі всеукраїнському взяло участь 700 учасників із 20 регіонів України. З області також було Житомирської дуже багато цікавих робіт. І крім образотворчого напрямку, ще й був літературний напрямок. Тобто діти представляли свої вірші, представляли літературні твори. І взагалі відзначили Житомирщину, Хмельниччину як самих активних учасників цього конкурсу «За нашу свободу» і за цікаві ідеї, за гарні роботи. Ну і, звичайно, я пишаюся, що Іринка виборола перше місце в середній віковій категорії, а Сашко – молодшій віковій категорії, третє місце в Києві. Це гарна така новина і досить високий результат. Ну і взагалі важливо, все-таки Україна шостий рік вже перебуває в стані війни, тому наші вихованці дуже часто роблять листівки, виготовляють своїми руками для наших бійців, пишуть там якісь побажання, теплі слова. Наші вихованці також розмальовували і розписували гранатомет муху, яку нам привезла волонтерка Юлія Толмачова, і
Борислав Розенблат. От, і діти розписали цей гранатомет такими гарними, позитивними малюнками. І його виставили в Верховній Раді на аукціоні. І виручені кошти 10 тисяч ось Борислав Розенблат придбав для себе, і 10 тисяч коштів було перераховано для будинку ветеранів АТО реабілітаційного відділення. Також ми, український наш прапор, теплими такими словами, діти побажаннями, щоб наші бійці повертались живими, розписали, і під цим прапором ось 26-та артилерійська бригада на БТРі пройшли всі гарячі точки, і Дебальцево, і Горлівку, і жодна куля не вразила це наших воїнів, такий, тому так? Він це оберіг центру. І листівки, і ось і прапор, це все оберег, і хай це маленька краплинка, маленька часточка, але діти мають пам'ятати, що ми живемо мирно в Житомирі, прокидаємось кожного ранку, спокійно бачимо чисте небо завдяки тому, що щодня вони ризикують своїм життям задля нашого спокою. От, тому і цей конкурс також дуже актуальний. Вони мають діти пам'ятати, що ми завдячуємо саме нашим бійцям за нашу волю, свободу, спокій. Між іншим, в членах журі також були військові, так? Військові, цього так. Конкурсу. Тому що це, ну, він проводився під патронатом Міністерства освіти України, а також Збройних сил України. Тому важливо, які роботи, можливо, вас вразили, можливо, якісь от ви роботи побачили, роботи дітей з інших областей, які також варті були уваги, дійсно висвітлювали ту ситуацію, що в нас є зараз в Україні, що у нас триває російсько-українська війна, і про те наголошували ці роботи, що ми боремося за те, щоб наша Україна була вільною і незалежною. Справа в тім, що робіт цікавих дуже багато. І я дуже рада, що їх так багато і що такі талановиті діти у нас на Житомирщині. Тому що коли я ось відвозила роботи до Центру наукової і технічної творчості, то я бачила там чудові роботи із Малина, із Новоград-Волинська, із Коростеня. От, ну, у нас дуже обдаровані діти на Житомирщині. І це радує, звичайно. Ну і, напевно, не лише з Житомирщини були гарні роботи, я так думаю, що і з інших куточків України, також. Це я кажу про обласний етап. Те, що я ось особисто бачила. Особисто бачила близько. А обласний етап, скільки участі взяли в обласному етапі для того, щоб представляти вже нашу Житомирщину на всеукраїнському рівні? Ну, там також два напрямки. Я не берусь там літературний якось характеризувати, тому що це не наш напрям. Ну, там десь близько 50 робіт із Житомирщини ось представляли нашу Житомирщину в Києві. Так, ну от бачимо, що в народному художньому колективі студії «Юний художник», окрім того, що навчаєте образотворчо дітей, також і проводиться таке патріотичне виховання. Це, на мою думку, дуже великий позитив. А скажіть, будь ласка, ще, а які ще теми важливі на сьогодні зачіпаєте? І які теми стають відображенням в картинах ваших вихованців? Ну, звичайно, тема родини, тому що міцна родина, щаслива родина, це і є майбутнє нашої України. Тому без щастя кожного, без родинного щастя, мабуть, Україна не буде успішною процвітаючою державою. Також ми вивчаємо, ну, по можливості, оберегову символіку і прадавні традиції, ще дохристиянські традиції наших пращурів. Тому що, ну, не знаючи, як кажуть, свого минулого, ми ніколи не будемо щасливими в майбутньому. От, тому дітям це цікаво.
От, щось вони для себе дізнаються нове, щось вони додають нового від сучасності. От, тому що у кожної дитини своє світосприйняття. Ось Сашко дуже цікаво, я розповідала про дуб, про дуба, якому, як про жертовне дерево, якому поклонялись наші пращури, і які ритуали проводили поруч з дубом. От, але він намалював дуб як домівку для тваринок, ось дитина по-своєму. Але дуб, цю велич, міць дуба, який захищає, який охороняє, він дуже цікаво по-своєму ось зрозумів і розкрив цю тему. Так, Сашко, можливо, ти ще нам розкажеш зараз, які ти ще любиш, що ти любиш малювати? В центр приходиш, які в тебе виникають ідеї, що тобі більше всього подобається малювати? Подобається малювати мені тваринок, ну, сучасні всякі дерева, кущі, рослини, ну, природу, людей, тварин. А скільки ти вже ходиш до центру творчості? З 4 років. Ого, тобто, а зараз тобі вже? 11. 11, тобто 7 років свого життя, більшу половину життя ти займаєшся творчістю, ходиш, малюєш, насолоджуєшся уроками. Ірино, а ти що, любиш малювати і чи давно займаєшся в центрі творчості? Я дуже люблю малювати на тему екології, тому що вона зараз дуже актуальна, якісь роботи, і навіть я дуже люблю, коли якісь є конкурси на тему екології, тому що це моя улюблена тема. Також я люблю малювати людей, портрети. Я не займаюся з 5 років, мені зараз 14. Тобто теж вже такий досвід є. Справа в тому, що в тім, що вони не сказали, що вони ходять у Іринки, є сестричка, близнючка Улянка. Так. От. А у Сашка є старша сестричка Марійка і молодша Софійка. І першою цілі прийшла родини, ціла родина ходять до вас уже. І перша прийшла у Сашка старша сестричка Марійка, їй було 6 років. Потім через рік прийшов молодший братик. Потім вони маленьку Софійку ще привели. Щось у вас є таке цікаве, що просто таки затягує цілі родини. От, так що ось такі у нас ходять дітки з родинами, сім'ями, з братиками, з сестричками. Так. І їм, мабуть, комфортно і цікаво у нас. Як часто ви ходите і наскільки вдається поєднувати творчість і навчання в школі? Зараз я розумію, зараз карантин, зараз є трошки більше часу для творчості, але коли от такий навчальний процес, напевно, якось складно час виділяти, чи ні? Ну, ми ходимо 2 рази в неділю, в п'ятницю і в неділю, але мені дуже подобається ходити, і я навіть інколи вдома, коли є час, ми малюємо навіть на конкурс, щоб швидше закінчити і почати новий малюнок, тому що мені дуже подобається малювати, і я хочу розвивати цей талант в майбутньому. Так, і Сашко, також вдома малюєш, домальовуєш щось, чи лише в центрі? Домальовую вдома, коли вільний час є. Після музики. Після музики? Да. Ще й музикою займаєшся. Музичну школу і веселі музики до Віктора Голуба. Він ще й грає на народних інструментах в фольклорному ансамблі «Веселі музики». Ось такі талановиті, всебічно розвинені до нас сьогодні гості завітали лауреати всеукраїнського конкурсу, який має назву «За нашу свободу». Це до нас завітала Ірина Мошковська, також Сашко Лазарчук, ну і їхня творча наставниця, керівник народного художнього колективу студії «Юний художник» Житомирського центру творчості дітей і молоді Тетяна Сарата. Дякую за зустріч.